Юні, талановиті і трохи схвильовані. 10 хлопців та дівчат чекають на свої нагороди. Серед них – учень Шепетівської дитячої музичної школи Віктор Цвіль. Найвизначніша перемога в мене була у Болгарії, коли я отримав друге місце, але там був міжнародний конкурс і було дуже багато учасників. Хочу бути лікарем, але якось ще планую, щоб пов'язати своє життя із музикою. Там. Лікарем, який грає на фортепіано. Доктор Хаус. А це юний акордеоніст Сашко. Нещодавно хлопець повернувся з Італії, де на міжнародному музичному конкурсі здобув для України почесну бронзу. Подобається дуже грати, буває по 4 години сидиш за акордеоном. А ось наймолодша стипендіатка Аня Моцюк з Деражні. У свої 10 років вже встигла здобути не одну перемогу на пісенних конкурсах та взяти участь у шоу «Голос країни діти». Я передаю свої емоції в пісні. Мені це дуже подобається. Стипендію також отримують більш досвідчені працівники мистецького цеху. Для викладачки образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Галини Бучківської це вже не перша премія. До слова, саме під її керівництвом вихованці гуманітарно-педагогічної академії змайстрували та надіслали захисникам України на Схід понад 3 тисячі різноманітних оберегів. І стрічки жовто-блакитні, і мотанки, як оберіг, щоб ми там хлопцям так допомагали. І навіть Леся Васильна приїжджала звідти і показувала фотографії, де наші ангелочки там у них в їхньому житлі охороняють їхні, так мовити, добробут. Тепер юні стипендіати щомісячно протягом року отримуватимуть по 200, а їх старші колеги – по 300 гривень з обласного бюджету. В адміністрації зізнаються, розуміють, що ці суми не надто великі, але сподіваються хоч так заохотити митців, котрі прославляють Подільський край. До слова, персональні стипендії на Хмельниччині присуджують з 2005 року за досягнення в музичному, образотворчому, декоративно-прикладному, хореографічному та театральному мистецтві.